Мої вітання тим, хто розпочинає день разом з нами. Далі актуальні новини у студії Тетяна Буть. Український захисник загинув цієї ночі на Донбасі. Ще одного поранено. За добу в зоні АТО бойовики 66 разів порушили режим тиші. На Луганському напрямку ворог з зенітної установки обстрілювали укріплення ЗСУ поблизу Троїцького. Зміну метів забороненого калібру гатив по захисниках Кримського, а в районі Луганського атакував з БМП. Також під вогонь з гранатометів потрапили оборонці Новозванівки. На Донецькому напрямку зміну метів, гранатометів та стрілецької зброї окупанти не раз вели вогонь по наших укріпленнях в районі шахта Бутівка та Авдіївки. В Зайцевому на контрольованій армійцями території напередодні працювала гуманітарна місія. Там і досі мешкає до 1,5 сотні цивільних. Людям привезли матеріальну допомогу, та от роздавати її довелося під вогнем ворога. Репортаж Ігоря Левенка далі. Селище Зайцеве, так звана сіра зона. За кілька сотень метрів уже окупована територія. На підконтрольній українському війську частині населеного пункту зібралися мирні жителі. До них приїхали волонтери та місія Червоного Хреста. Роздають гуманітарну допомогу, харчі, засоби гігієни, пальне. Так, давайте, готові, поїхали. Заради безпеки цивільних наші армійці через ОБСЄ запросили в бойовиків режим тиші на кілька годин. Та все дарма. Окупантам на це начхати, стрілянина не вщухає. Стрільби такі, що були, не дай Бог. Вечором хорошо стріляли. Оттуда. Наші бійці розповідають, у ворога напередодні відбулася ротація. Тож новоприбулі бойовики пристрілюються. Уже добу гатять безперервно. Це так називаємо перемір'я. З їхньої сторони. Це більше похоже на СПО. Солдати кажуть, після оголошення режиму тиші бойові дії мають припинитися. Тоді зазвичай обидві сторони намагаються укріпити свої позиції. Це логічно й за правилами війни. Але у ворога свої канони. Вони захочуть стріляти, стріляють. Не захочуть, не стріляють. Власне, коли ми робимо інженерні роботи, то в нас постійно ми під обстрілом в незалежності. Незалежності, от є яскравий приклад, зараз ви чуєте вибухи, і якщо появляється десь встановлена чи відеокамера, чи ведуться роботи, як в даному випадку працює екскаватор, то також роздаються вибухи, йдуть обстріли під постійним вогнем. Збільшення обстрілів солдати пов'язують ще й із черговим гумконвоєм. Днями з Росії бойовикам підвезли боєприпаси. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер». Окупанти продовжують нарощувати бойовий потенціал на Луганщині. Спостерігачі ОБСЄ зафіксували майже 40 одиниць бронетехніки на готовищі в Луганську. Це танки, реактивні системи залпового вогню, самохідні гаубиці, зенітні комплекси. Біля селищ Бугаєвка та Круглик місія зафіксувала 40 танків різного типу, а в селі Заїченко – 50 протитанкових мін. Черговий транш від МВФ у 2 мільярди доларів може надійти в Україну вже всередині літа. Про це заявив заступник голови Нацбанку Дмитро Сологуб. Також НБУ чекає 2 кредити від Європейського Союзу та Всесвітнього банку. В такий спосіб регулятор має намір збільшити міжнародні резерви до майже 22 мільярдів до кінця року. Це має позитивно позначитися на основних макроекономічних показниках. Протягом поточного року інфляція буде поступово уповільнюватися до 8,9% у грудні, проте залишатиметься вищою за цільові орієнтири. Ми прогнозуємо подальше прискорення зростання реального ВВП у поточному році до 3,4%. Будуть зберігатися високі темпи зростання реальних заробітних плат, простимульовані активними міграційними процесами. У столиці офіс «Київміськбуду» обстріляли з протитанкового гранатомета. Постраждалих немає. Інцидент стався близько 2 години ночі. Невідомий з ручного гранатомета поцілив у відділ продажів компанії, де, зокрема, виявили хвостовик снаряду. Також вибуховою хвилою пошкоджено бокову стіну ресторану, що розташований поруч. Відстріляний тубус гранатомета правоохоронці виявили через дорогу від будівлі. На ньому спиляний номер, ймовірно, для того, аби полісмени не змогли встановити походження зброї. Слідчі вилучили записи з камер спостереження, речові докази надіслали на експертизу.
У Черкасах у справі командира Луганського «Беркута» Валерія Костенка суд почав допит свідків. В ніч проти 27 січня 2014 року очолюваний ним підрозділ під будівлею обласної адміністрації жорстоко розправився з майданівцями. Тоді постраждали десятки митингувальників, випадкові перехожі та навіть журналісти. Слухання в справі почалися ще торік, але на жодне засідання Костенко так і не з'явився. Цю гучну справу часів Революції Гідності майже рік розглядають без ажіотажу з боку громадськості. Уже традиційно в залі лише потерпілі, свідки, прокурор та адвокат. Обвинувачений у перевищенні службових обов'язків та перешкоджанні журналістській діяльності Валерій Костенко жодного разу так і не з'явився. Суддя просить у прокурора підтвердження офіційного виклику Костенка до суду. Ксерокопію газети «Урядовий кур'єр» 31 березня 2018 року, на другому аркуші якого є відповідне повідомлення. Прийти на засідання, ба навіть приїхати на підконтрольну Україні територію Костенко навряд чи наважиться. Від початку війни на Донбасі Луганський «Беркут» у повному складі разом із командиром перейшли на бік російських найманців. Цим підрозділом Костенко командує й досі. А це відео, коли 5 років тому ті самі спецпризначенці калічили майданівців у Черкасах. Під кийки тоді потрапили не лише мітингувальники та журналісти, а й звичайні перехожі. Та зйомка для оператора Сергія Єфімова закінчилась розбитою камерою. Лише дивом хлопцеві пощастило уникнути побиття. У справі Сергій проходить як свідок, адже він особисто спілкувався з командиром Луганського «Беркута». Адвокат обвинуваченого з'ясовує, чи міг би він зараз упізнати Валерія Костенка. Обличчя особи, яка, на вашу думку, керувала працівниками «Беркуту», ви бачили чи ні? Обличчя особи я не бачив. Вона була в масці. Але голос Костенка, запевняє Сергій, міг би впізнати хоч зараз. Щоправда, додає, якби справу так не затягнули, свідчити йому б було значно легше. Як я можу зараз давати якісь свідчення, як пройшло 4 роки минуло, і я якихось там, може, подробиць, які можуть допомогти справі, може, і не згадаю вже. Те, що на Валерія Костенка чекає обвинувальний вирок, прокурор більш ніж упевнена. Доказів вистачає. Але рішення буде заочне і шансів, що він реально відбуватиме покарання, майже немає. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. У Франції Інтерпол затримав Армена Саркісяна, організатора тітушок на Євромайдані. МВС України отримало офіційне підтвердження, повідомив Арсен Аваков. Саркісяна затримали на дорозі під час перевірки документів. Щодо нього обрали запобіжний захід. Особисте зобов'язання – виконувати всі судові приписи до 19 травня. До цього часу ГПУ має надіслати документи щодо його екстрадиції в Україну. Саркісян – один із організаторів груп «Тітушок», які нападали і вбивали людей під час Євромайдану. Зокрема, вбивство журналіста В'ячеслава Веремія здійснила саме його група, каже очільник МВС. Спалах кору на Львівщині щодня до лікарень доправляють з десяток пацієнтів. Більшість із них – це діти. Від початку року в області перехворіли вже 900 людей. Чи можна говорити про епідемію, з'ясовували мої колеги. Можна говорити, що в області вже епідемія. Завод з пошиття шкіряних сидінь для автомобілів за 10 кілометрів від Львова. Кір підхопили вже 24 працівники, і хворих стає дедалі більше. Адміністрація підприємства обіцяє провести профілактику власним коштом. У понеділок почнуть колоти імуноглобулін. Це буде дуже дорого, бо одна доза вакцини коштує приблизно 130 гривень. Якщо врахувати, що там працює 1800 осіб, ну хай буде частина, колись перехворіло, частина щеплених. Ну, грубо, якщо там взяти 1000 чоловік на 130 гривень, це в нас виходить, скільки? 130 тисяч. Щоправда, самі співробітники про спалах кору на підприємстві нічого не чули. З журналістами спілкуються неохоче. У нас тут спалаху кору нема. Доправили до лікарні 6 студентів коледжу декоративного мистецтва. Стан їх всіх або середньої важкості, або вже наближений до задовільного, вони одужують. Майже всі хворі – першокурсники. Щойно одногрупники дізнались про це, побігли до поліклініки. Ну, щеплення робимо. Так. Нас казали, що відщеплення не має такої вирогідності захворіти. Практично всі першокурсники неповнолітні. Для них щеплення безплатне. Для старших курсів вакцини немає. Проводити профілактику хвороби імуноглобулінам, як це роблять на заводі, дирекція коледжу не планує. Не думаю, що в нас коштів таких немає.
Ми державна установа. Тим часом минулого тижня від кору померла 3-річна дівчинка. Вірус дав ускладнення на бронхи. Це перший смертельний випадок від кору у Львові за останні 2 роки. Більшість батьків планову вакцинацію ігнорує. В області щеплені лише 20% дітей. Ольга Клюєва, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. Уже за 2 тижні гаманці українців поважчають. У них задзвонять нові монети. Нацбанк України карбує металеві 1 та 2 гривні, які поступово замінять паперові. На якому етапі процес і коли можна буде розплачуватися новими грошима? Анастасія Старовойт розкаже. 500 штук за секунду і 25 тисяч за годину. У цеху обігових монет карбують нові гривні. За зміну 2 контейнери вибиваємо, тобто 200 тисяч. За одну зміну. На участку ми робимо 800 тисяч у одну зміну. При такій кількості і в новому дизайні монети карбувати складніше. Вони більш простіші були, а зараз вони з зображенням ось Володимира Великого, Ярослава Мудрого. Чим більше поля, то складніше, може попасти якийсь бруд. А коли багато малюнка, то легше працювати. Чи буде металева гривня кращою за паперову у використанні, не визначилися навіть ті, хто її карбує. Я ще сам не осознав, як воно краще буде. Ну, вони маленькі, легенькі. Посмотрим, будуть кармани у нас рватися чи ні. А взагалі, ну, доволі вони практичні, ніж бумажні. Ціна виготовлення паперової та металевої гривень приблизно однакова. Утім, купюра ходить в обігу рік, а монета – 20. Заміна банкнот низьких номіналів зекономить майже 1 мільярд гривень. До того ж, це світова практика, кажуть представники Нацбанку. Номінальний ряд банкнот і монет складається з 12 номіналів. Тобто 6 номіналів монет, 6 номіналів банкнот. У нас, якщо ви поглянете на наш номінальний ряд в обігу, знаходиться 9 номіналів банкнот. Це значно обтяжливо для готівкового обігу. Значні витрати йдуть на друкування банкнот. Таким чином ми вирівнюємо ряд. У нас залишиться в обігу 6 номіналів монет і 5 номіналів банкнот. Паперові гривні будуть в обігу паралельно з металевими, поки зовсім не зникнуть. На це піде близько 2-3 років. У монетному дворі запевняють, нових грошей вистачить на всіх. Планами на цей рік передбачено виготовлення 140 мільйонів 1 гривні і 145 мільйонів 2 гривні. Але вони вводиться будуть не зразу, а по мірі зношення бумажних паперових грошей. Будуть їх заміняти металевими. На дату введення в обіг всі регіони України будуть достатньо забезпечені готівкою металевими грошима 1-2 гривні для заміни зносу. Нові блискучі 1 та 2 гривні українці побачать уже 27 квітня, а от 5 і 10 – не раніше наступного року. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Відродити сільське господарство, сприяти розвитку тваринництва та заборонити пальмову олію в продуктах харчування вимагали депутати радикальної партії на сесії Полтавської обласної ради. За відповідне звернення до уряду та парламенту проголосували депутати одноголосно. Підтримати колег приїхав нардеп Ігор Мосійчук. Це програма, яка розроблена фахівцями радикальної партії Олега Ляшка. Вона стосується відродження тваринництва. Ми пропонуємо дотації на худобу давати на кожну голову. Це програма, яка має відродити переробку на селі для того, щоб не продавати насіння, зерно, непереброблене збіжжя, а продавати борошно, продавати олію, щоб Україна торгувала не збіжжям, а готовою продукцією. Наше завдання – повернути корову в українське село, тому що корова – це годувальниця і молоком, і м'ясом, і повернути переробку, щоб дати людям роботу, бо інакше село помре і помре Україна. Санкції, накладені на Росію через її агресію в Україні, мають залишатися в силі до повного виконання мінських домовленостей, заявив на слуханнях в Сенаті Майк Помпео. Там триває процедура затвердження його кандидатури на посаду держсекретаря США замість звільненого в березні Рекса Тілерсона. Крім того, Помпео зазначив, що ніколи не визнає анексію Криму та всіляко підтримує плани надати Україні летальну зброю.
Дональд Трамп ще не ухвалив остаточного рішення щодо військового удару по Асаду, заявила речниця Білого Дому Сара Сандерс. За її словами, президентська адміністрація продовжує аналізувати розвіддання та консультуватися з союзниками. За даними видання CNBC, Пентагон розглядає щонайменше 8 цілей для атаки по силах Асада. Серед них 2 військові аеродроми, дослідницький центр та підприємство, де виготовляють хімзброю. Виступити разом зі США готові Франція та Британія, а от Італія відмовилися брати участь в бойових діях в Сирії, пообіцявши натомість логістичну допомогу. Велика Британія провела масштабну кібератаку проти ІДІЛу вперше в своїй історії, заявив голова британського центру урядового зв'язку Джеремі Флемінг. За його словами, внаслідок кібероперації було підірвано діяльність ІДІЛу в інтернеті, зокрема, вдалося знищити низку мереж та обладнання. Завдяки цьому терористам буде складніше планувати атаки в майбутньому. Не оминув нинішній голова центру, а в минулому агент британської розвідки Мі-6 цієї ситуацію з отруєнням Скрипалів. Потужна відповідь Британії та міжнародної спільноти показало Кремлю, що незаконні дії мають наслідки. А наші експертні знання щодо Росії, здається, вже незабаром матимуть неабиякий попит. Рішення про будівництво газогону «Північний потік-2» слід ухвалювати з урахуванням інтересів України, заявив прем'єр-міністр Данії Ларс Люке Расмуссен під час візиту до Німеччини. На його думку, потрібно вимагати гарантії від Росії, що через цей проект Україна не втратить важливої ролі країни-транзитера газу та кошти за транзит. Я нагадаю, наразі повний комплект дозволів на зведення російського проекту видали Німеччина та Фінляндія. А от Польща, країни Балтії та Данія вважають, що це збільшить залежність ЄС від «Газпрому». Рідкісні фіалки, бегонії та унікальні квіткові композиції у столичному ботанічному саду відкрили виставку квітів. Тут можна... Кожна квітка має свою назву, яку їй дає колекціонер, і з відвідувачами досвідчені квіткарі діляться особливостями догляду, а ще розповідають, як правильно саджати композиції з рослин самостійно. Це називається або сад за стеклом, або дендраріум. По уходу це дуже неприхотливо. Поливается раз в 2 недели. То есть максимальное количество водички. Берется обычный сосуд стеклянный, насыпается вниз дренаж. Это именно для людей, которые любят цветы, но не любят ухаживать. Вам лише світлих думок сьогодні, тільки позитивних новин у цей день. Зустрінемось.